Колода вагою у 120 кілограмів – це не межа для закарпатських стронгманів. Майже всі учасники змагань впорались із завданням. Піднімали тягу вгору спортсмени і 5, і 8 разів за хвилину. Є! Красава! Наступне завдання для учасників турніру «Карпатський ведмідь» – тяга 330 кілограмів. Семикратний переможець змагань Іван Григоровський вирішив встановити свій власний рекорд. Стронгман запросив для себе тягу в майже півтонни, тож увага! Новий рекорд встановив тяги Іван Григоровський – 442 кілограми. Такого на Закарпатті ще не робив ніхто. Ця вправа така, можна сказати, моя фішка, мені вона підходить, так що я зазираюся тут бути кращий. Цього дня найсильніші закарпатці та учасники з інших регіонів піднімали і камені, переносили валізи, завантажували габарити у кузов КАМАЗу. Мали змогу позмагатися і наймолодші гості турніру. Мамо, одразу видно в натовпі. От дівчата ви... Це як дві бутилки возити з магазину з одним сюди. Турнір «Карпатські ведмеді» проходить уже в 14-те. Взяти участь у престижних змаганнях в Ужгород приїхали найсильніші стронгмени Закарпаття та Прикарпаття. Суддя каже, спортсмени області і справді варті уваги, адже неодноразово гідно захищали честь краю за кордоном. Однак, додає, організовують змагання своїми силами. Ми почали культивувати цей вид спорту 2004 року, це вже 14-й турнір. Підряд ми проводимо карпатського медвідя, і все у нас було би добре, якщо б були спонсори. Бо тільки вся проблема в тому. Ми могли б запросити і спортсменів із зарубіжжя. Минулого року у нас були з Чехії, перед тим із Словакії були і з Чехії. Ну а зараз тільки наші. І тільки що вдало нам запроситися хлопців із Івано-Франківська. Тим не менше, 14-й турнір минув не гірше, ніж минулорічні. Закарпатці таки здобули першість. За підсумками усіх етапів змагань було визначено найсильнішого чоловіка регіону. Ним другий рік поспіль став стронгмен із Великого Березного Володимир Цифра. Найсильніший розкриває секрет успіху. Треба наполегливість і багато тренуватися. А все інше буде. Якщо все робити з розумом, зі здоров'ям буде намного краще, як пересічний українець.